час на телеканалі «Алтава» вечірній випуск полтавських телевізійних новин і коротко про головне. У День державного прапора України у Полтаві розгорнули 12-метровий синьо-жовтий стяг та поклали квіти до пам'ятника Іванові Мазепі. Майже 90 фахівців медичних закладів обласного рівня отримають службове житло у Полтаві. Для них реконструювали гуртожиток на вулиці Шевченка. В четвертий у Миргороді відбувся Ковальський фестиваль ножових майстрів. На ньому гартували метал, відтворили історичну епоху стародавнього ремесла та подарували миргородцям четвертий сонячний годинник. У Полтаві відбулися урочистості з нагоди Дня державного прапора України. Дефлімпійці розгорнули 12-метровий синьо-жовтий стяг. Полтавці, представники влади та духовенства поклали квіти до пам'ятника Іванові Мазепі. Докладніше про це у сюжеті. В обласному центрі офіційну церемонію підняття українського прапора провели біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Синьо-жовтий стяг підняли бійці, які брали участь в АТО на Донбасі. Подивитися на це завітали кілька сотень мешканців та гостей обласного центру. Сьогодні український стяг є уособленням волі, звитяги тих, хто мужньо захищає територію своєї батьківщини, говорять учасниці заходу. Передусім, це величезне свято, найбільше свято для нас, усіх українців. Стяг, ми всі знаємо його історію. Це історія із кров'ю, із потом, із болем. Але це наше життя. Я пишаюся тим, що саме в нас, в Україні, такий прапор. Ми українці, ми пишаємося тим, що живемо в цій країні. І це державний символ нашої країни. Я завжди ходжу на такі заходи. Від пам'ятника Кобзареві з полотнищем 12-метрового прапора колона рушила до Соборного майдану, де до пам'ятника гетьману України Івану Мазепі урочисто поклали квіти. З нагоди державних свят керівники області вручили квіти та сертифікати на отримання грошових нагород дефлімпійцям та їхнім тренерам. Зараз змінюється відношення набагато кращу сторону до збірних. Зустрічають нас зовсім по-другому, відносяться до цього зовсім по-другому, відмічають те, як виступають наші спортсмени. Скульптора Миколу Білика привітали із присвоєнням йому звання народного художника. Він – автор пам'ятника Іванові Мазепі. Він буде будити до роздумів і будити до того, щоб читали історію, щоб знали трошки. Тому що, я вам скажу, нам радянщина настільки вбила в голову зовсім протилежне, що ми практично не знаємо своїх героїв, своїх геніїв, меценатів колосальних, розумієте, і так далі, і так далі. Ми фактично треба історію вивчати спочатку. Завершили урочисте святкування Дня державного прапора спільною молитвою за мир в Україні в Свято-Успенському соборі. Наталія Чуд, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини. Ми продовжуємо серію сюжетів з Україною в серці. Сьогодні розповімо про нашого земляка, захисника держави. Повернувшись з передової, він почав допомагати своїм побратимам реабілітуватися. Життя після війни є, стверджує герой наступного сюжету В'ячеслав Бондаренко. Спортом В'ячеслав Бондаренко займається близько 35 років, а в 2009-му разом із друзями придбав човен-дракон. Багатьох членів команди В'ячеслав знає з дитинства. Пліч-о-пліч тренуються та допомагають один одному у складних життєвих обставинах. Так було і тоді, коли весною 2014-го чоловік добровольцем пішов у зону АТО. В Дебальцево мені прийшла передача з Полтави вагою 470 кілограм. Що там було? Там було те, що необхідно, там серветки, устілки, ну і там якісь харчі, там туди-сюди. Я розділив на 4 екіпажа наших танкових 169-го навчального центру. Розділив на 4 екіпажа, роздав усім і внизу знайшов письмо. Старшина, ти знаєш, кому розподілити. Горлівка, Дебальцеве, курган «Гостра могила». За 16 місяців, проведених у зоні АТО, В'ячеслав Бондаренко побував у кількох гарячих точках протистояння. Вважає, що від загибелі його врятував армійський досвід танкіста. А на його очах гинули переважно молоді хлопці, бо були новачками у військовій справі.
І це, каже, було на фронті найважче – бачити смерть побратимів. До вибухів привикаєш, звикаєш, до обстановки постійно напряженої звикаєш. На за 4 дні було 9 200-х загинуло. Загинули лютою смертю, там попідривали хлопці на фугасах, там нас обложили з усіх сторон. Ну, такова життя. Після повернення додому В'ячеслав ще довго не міг нормально спати. Його мучили жахи, пов'язані з фронтом. Спокій і відраду знайшов у спорті. Я сюди сів і зразу себе почав чувствувати великолепно. Важкувато було, вуха свистіло, то, сьо, третє, п'яте, там маса других моментів. Ну, команда, моя команда мене підтримувала завжди. Постійна комунікативність з людьми з різного рівня, і воно поправляє дуже швидко. На згадку про військову службу має фотоальбом. На світлинах зафіксовані і радісні моменти із побратимами, і розруха після чергового бою. Тільки фотографії залишилися на згадку про Танюху, танк-бійця. Танюха не повезло, вона осталась на могилі Острої. Вместе з тим механіком, що мене міняв, механік загинув. Танк залишився там. Моя Танюха з війни не вернулась. Мені повезло, я з війни вернувся. Після демобілізації В'ячеслав лікувався, адже через контузії почалися проблеми зі слухом. А психологічні переживання гамував не лише спортом. Чоловік відвідував реабілітаційний центр при обласному госпіталі ветеранів війни, щоб спогади про події на передовій не продовжували руйнувати життя. Нині військовий займається підприємництвом, залучає до спорту інших учасників бойових дій. В'ячеслав каже, вірить і доводить власним прикладом, що життя після війни є. На Полтавщині стартував пілотний проект зі створення моделі адміністрування надання послуг із соціальної підтримки населення. Особливу увагу приділятимуть сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, а також оздоровленню та відпочинку дітей. Проект реалізує Міністерство соціальної політики України із залученням міжнародної технічної допомоги Ради Європи та Світового банку. Його впроваджуватимуть у 5 об'єднаних територіальних громадах області. Включені Полтавської області такі об'єднані територіальні громади, як Білоцерківська, Омельницька, Пирятинська, Піщанська та Шишацька. Це ті об'єднані територіальні громади, які вже в минулому році або створили структурний підрозділ з питань соціального захисту, або визначили уповноважену особу. Майже 90 фахівців медичних закладів обласного рівня отримають службове житло у Полтаві. Для них реконструювали гуртожиток на вулиці Шевченка. Претендентам показали кімнати, але імена тих, кому вручать ключі від нового помешкання, ще невідомі. Анестезіолог Олександр Морщевка родом із Чутівського району. У Полтаві живе близько 10 років. Зараз із дружиною та маленькою донькою орендують квартиру. Знімати квартиру – це не те, що незручно, це дуже навіть дорого по коштах. Десь в районі 3 000 стоїть житло. Я думаю, в майбутньому трошки дешевше нам буде жити. Тому Олександр сподівається, що отримає кімнату у відремонтованому гуртожитку. Будівля належить до комунальної власності. Приводити до ладу її почали у 2015 році. Звідси вивезли більше 180 тонн сміття. Цьогоріч вирішили, що кімнати віддадуть медикам, які не мають власного помешкання. Подивитися на свій, можливо, майбутній дім прийшла і Світлана. Дуже чекала цього моменту. Тобто я працюю 12 років, і я жила з надією, що я колись отримаю житло. Ну, надіюсь, ця хвилина настане, і ми заселимося сюди. Загалом відремонтували півсотні кімнат. У них є меблі, холодильники. На кожен поверх закупили по пральній машині. Спільні кухні також уже обладнали. Кошти на реконструкцію будівлі виділили із обласного бюджету у рамках програми «Місцеві стимули для медичних працівників». Близько 16 мільйонів гривень, десь 9 мільйонів гривень – це всі ремонтні роботи, а інша сума – це все обладнання, меблі, ліфт. За словами директора департаменту охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації Віктора Лисака, імена тих, хто отримає службове житло, спільно визначатимуть трудові колективи, медзакладів, профспілка і депутати обласної ради. Рішення приймуть приблизно через місяць. Списки сформовані, люди подивляться, тому що ми, коли формували, люди не бачили, що це. Покажемо людям, люди будуть згідні, сформований буде список. У цей гуртожиток поселять працівників обласних медичних закладів, які розташовані у Полтаві. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
Дистанційні заняття запровадять цього року у Шишацькій обласній гімназії-інтернаті для обдарованих дітей. Також навчальний процес оптимізують матеріальною базою і новими методами прогресивної педагогіки. Більше про освітні новації у Шишацькому навчальному закладі дивіться далі у сюжеті. Дистанційні заняття – основна новація, яку впровадять у Шишацькій гімназії в 2017-2018 навчальному році. Для цього заклад закупив 11 мультимедійних проєкторів з інтерактивними дошками для різних предметів. Таким чином навчальний процес вдосконалять і осучаснять. Платформа Moodle для дистанційного навчання. Дитина заходить на цю платформу, заходить в кабінет вчителя і дивиться урок, так? Тобто, чи це відеопрезентація, чи це відеоурок, чи це просто якісь вона виконує завдання, так? Тобто електронні завдання, електронні тести. До кінця року в гімназії з'являться астрономічна лабораторія та цифрова лабораторія для наукових досліджень. Також з вересня запровадять електронні підручники та нове інтерактивне обладнання. Все це сприятиме зручності навчання для дітей. Дитина з певних причин, якщо вона не може відвідати школу, так, ну, наприклад, у нас є взимку карантини, так, є електронні кабінети. Таким чином вона не просто сидить вдома, так, а вона виконує цю навчальну програму. Інтерактивні уроки та мультимедійні програми оживлюють навчальний процес, сприяють формуванню у дітей яскравої уяви та полегшують роботу педагогів. Тут урок супроводжує так званий ведучий, якого звуть Бен. Він дає поняття окремі, далі він практично веде основні фази уроку, а вчитель потім лише підсумовує. В кінці кожного такого уроку є тестові завдання. Освітні новації в Шишацькій гімназії-інтернаті для обдарованих дітей запроваджують в рамках проєкту «Green Stream». Закупки фінансують коштом обласного та місцевого бюджетів. Анна Комар і Богдан Казиріт. Полтавські телевізійні новини. У рамках проєкту «Безпечне місто» для Полтави закуплять камери відеоспостереження. Міське управління житлово-комунального господарства оголосило тендер на підключення камер відеоспостереження до каналів передач даних. Про це повідомляють на сайті публічних закупівель «Прозоро». Пристрої планують розмістити у різних куточках обласного центру. Створять єдину централізовану мережу, до якої планують під'єднати не менше 300 камер відеоспостереження. Приблизна вартість робіт становить майже 3 мільйони гривень. Керувати системою відеоспостереження можна буде з Полтавської міської ради. Невідомі троє собак. Смерть тварин під вікнами будинку спостерігали і дорослі, і діти. Про це повідомили жителі Гожулів Полтавського району. На місці події побувала наша знімальна група. Тут чорненька лежала, переверталася, вищала. І у нас під балконом друга. Ну, вони хвилин 5 отут корчилися, потім одна побігла туди, а чорненька тут лежала. Хвилин через 5 вона ще побігла, не знаю, десь вони там. Це видовище було страшне, звісно, дитина бачила і я бачила. Другий рік поспіль у Гожулах четвероногих позбуваються таким способом, розповідає Ірина Городицька. Каже, гинуть тварини не лише безпритульні, а й місцевих жителів. Ребенку ми покупали. От, і год назад, год був собаки. Домашня собака, все, тобто сюди вона виходила гуляти тільки з дітьми на дитячу площадку. От, і ми вийшли, він пищить не своїм голосом. У нього почались судороги, почались конвульсії, почала пена з рта йти. От, я одразу не зрозуміла, в чому діло. От, я одразу думала, реально, що це чумка. Уже потім мені через час прийшла подружка і сказала, що потравили собак на площадці. Жінка говорить, ось така людська нерозсудливість могла б завдати ще більшого лиха. Пена шла с рта, пена шла везде, и на площадке везде. Ребенок подошел, взял пальцами, даже потрогал, маленький ребенок, и все, в рот, и я считаю, что это может быть смертельно. Пані Ірина каже, для того, щоб знайшли тих, хто отруїв собак, місцеві жителі звернулися до поліції. Ось що їм відповіли. Ви ж розумієте, що це ніхто іскати цього не буде. Протокол ми передадимо участковому, участковий пускай розбирається. Трупи собак лежали майже 3 дні, потім їх позбирали. Гожулівський сільський голова Тетяна Литвин попросила вивезти тварин одного із місцевих підприємців. Обнаружили 2 собаки, одна на клубній, одна була там, де ми хочемо будувати спортивно-культурний комплекс, у Бур'янах ще одна невеличка собачка була. Ми забрали, вивезли їх, обійшли всю місцевість багатоповерхівок, там, де були собачки, жили. Більше нічого не знайшли.
8 липня Тетяна Литвин написала листа до Полтавського автотранспортного підприємства 1628 з проханням допомогти вивезти всіх бездомних собак у притулок. Відповіді ще й досі не надали. Нагадаю, нещодавно президент України Петро Порошенко своїм указом посилив відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Лідія Риченко, Павло Бардеш, Полтавські телевізійні новини. 4 у Миргороді відбувся Ковальський фестиваль ножових майстрів. На ньому гартували метал, відтворили історичну епоху стародавнього ремесла та подарували миргородцям 4-й сонячний годинник. Як усе було, розкаже Наталія Кондра. Патріотично-мистецький захід на честь загиблих в антитерористичній операції ковалів розгорнули на березі річки. До містечка майстрів учасники та гості прийшли фестивальною ходою. Поіменно згадали загиблих та вшанували їх хвилиною мовчання. Синьо-жовтий патріотичний танок розпочав святкову програму. Біля кожної атракції збираються глядачі та охочі навчитися ковальській справі. Шестирічний Роман з Дніпра вправно кував метал у дитячій кузні. Говорить, що було нескладно. Я здаю додатково і сам привезу її додому. Дорослі тим часом знайомляться з тонкощами плавки металу та приміряють лицарські обладунки. Раритетні експонати привезли реконструктори історичних боїв, говорить учасник клубу «Русичі» Віталій Литвин. Ми їздимо по фестивалях історичних. На жаль, в Україні їх дуже мало, але у Польщі проводять. Ми майже весною були у місті Замості. Є змагання, турніри по історичному сабельному фехтуванню. Воно відрізняється від класичного шпажного. Бо зброя, котра використовується, вона по вазі і по зроблена по музейним зразкам. І це повна репліка історичної зброї. Вона важка. Чим важкіш шолом, тим краще він тримає удар. Упродовж дня більше 20 майстрів з різних куточків України показували майстер-класи. Демонстрували литья латуні та бронзи, народження дамаської сталі та створення клинка. Продовжили вони і традицію загиблого вату-коваля із села Трудолюб Петра Федоряки. Змайстрували сонячний годинник. Форма взята не популярна, тому що вона трошки складніша, ніж всі інші. І розміри взяті з тою задумкою, щоб цей годинник, попри своє призначення показувати час, ще виступав як скульптура паркова. Годинник буде на півкруглий. Загальна довжина буде приблизно до 3 метрів висотою. В ширину діаметр 2 метри 40 сантиметрів. Щороку організатори ковальського свята та головні учасники присвячують годинник воїнові ковалю. Цьогорічний викували у пам'ять про загиблого вато Сергія Рибченка з Нікополя. 4-й часомір встановлять у парковій зоні Миргорода. Наталія Кондра, Віктор Зуєв, Полтавські телевізійні новини. І про спорт. На чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное стартують 7 полтавських веслувальників. Це призери Олімпіади 2016. Міщук Янчук, досвідчені Камирило і Шемитило, новачок Боровик та титулована Кічасова. На змаганнях з параканое спробує підтвердити свій титул чемпіон Європи та Паралімпіади в Ріо кременчужанин Сергій Ємельянов. Світова першість триватиме у чеському Рашиться до 27 серпня. Ця інформація завершує випуск новин. Всім вдячна за увагу. Вдалих вихідних. Сьогодні вночі.
вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. Вночі місцями невеликий дощ, а вдень без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 9-14, а вдень 19-24 градуси тепла. У Полтаві вночі 12-14 з позначкою плюс, а вдень 22-24 вище нуля.